Казали ви на початку програми, що мали б зробити парламент за цей місяць до канікул. Одне із рішень – це відновити виплати одинокій мамам. Це абсолютно аморально і безсовісно. Безсовісно забрати у цих людей, у цих діточок гроші. Вони забрали гроші в цих сімей, тому що вони їх зневажають. Тому що вони вважають, що це діти неповноцінні, тому що це бідна сім'я. І ця фашистка Третьякова про це публічно говорила. Один ідіот розказував, продай собаку, купи комуналку, заплати. Інша фашистка розказувала стерилізувати українських жінок, тому що вони народжують неповноцінних дітей. От їхня політика. Образи, приниження, грабіж, коли вони забирають ці копійки нещасні, і відсутність будь-якої совісті. Бо якби була совість, підтримували б ці сім'ї. Тому я знову звертаюсь до прем'єр-міністра. Я таки достучуся до його черствого пустого серця, до черствого серця і пустої голови. Раз нічого не чують і не відчувають. Верніть одиноким мамам гроші, які ви в них забрали. Верніть ці гроші дітям. Я єдине, що Олег Валерійович не пам'ятає, що вона пропонувала стерилізувати, якщо ви вже говорите про Третьякову. Вона наводила приклад Сінапуру. Вона говорила про дітей там якоїсь якості. Так, вона наводила приклад Сінапуру, що там стерилізують жінок, щоб не народжували бідних дітей. Зрозуміло, для чого наводила цей приклад. Що, мовляв, для України це хороший приклад. Була заява, хай себе, що ви, хай себе стерилізує. Що ви судитеся. Хай мозги свої стерилізують. Або вона нам збиралася подавати до вас в суд на вас. Да, ця фашистка погрожувала судом проти мене. Так є якась розвиток? Ні, вона не пішла в суд. Слухайте, такі як Третьякова при Гітлеру в концтаборах працювали. Тому що тільки людина бездушна, безсовісна може розказувати, що дитина з бідної сім'ї неповноцінна. Подивіться, всі великі люди виходять з бідних сімей. За її логікою я не мав жодного права на життя. Мою маму теж треба було стерилізувати, бо вона була бідна. А мене видно умертвить у дідомі, в газовій камері. Отак би вони й робили. Дай їм повну владу. Ми їм не дамо цього зробити.